Тернополі 11. Максим Кравінський. Бочної води в Уотфорду. Він вдаряється в команд. Задорн. Отже, після 11 турів, а тут Чорнород. Не пройшла ця передача. Але помиляється Шукало. І тут вже Голода погано подував. І ще момент у конкурс, якщо брати. Такий регулярний. Регулярний. В основному час. Не чиєю, то це видачі. Ми побачимо. Жовта картка зараз буде. А хто? Данило Мацовик. Не знаю. Це дуже довго чекаю. Передача передачу вперед, але не точний пас. Хто проходить, передача. Кашинєвський, Кашинєвський. Тут удар. І стійка до бомби. Чорнород передачає на білого білу. Скидка, удар, Нікітченка. Чисто грає. Закимов на Кашинєвського. Кашинєвський зміщується в центр. Буде пробувати. Пробиває. Варварич. Вікіч на віч буде. Барсик. Сам тягне. Йде вперед і падає. Просто сам падає. Забивати. Та й не сказати, що... Йдеться вперед. Шайнов, Шайнов. Мозговий Євген, Мозговий. Ну, в принципі, правильно. Правильно скрещати. Самоленко на випадку грає. 2 в 1 білий є, але Максим. Тут пробити не вдалося. Тут буде жовта карта. Буде жовта карта. Зривав атаку Ілля Мацюченка. Сторонко, передача вперед. Помиляється Мартинецький. Порушені, можна грати. Швидко стає. Бити, бити потрібно. Сергій Чорнород. Юман. Назар Шайнов, Сергій Гіда, Денис Варварович та Станіслав Гарач. Четверка. Гара, Варварич, але спиною до воріти. Розвертається. Рудніков. Бити буде. Не віддає передачу. Шукала. Голою жеребу. Першому турі зустріти. Але забирає наш Мартинець. Ще одна спроба. Можна грати. Дальченка, передача. Пробуває в матчу. Гара, встиг мені. Тут відшука. Самойленко бореться і відбирає м'я. Сергій! Жовта картка для Кашинєвського. Дашенка. Рубцова точно передача. І хто? Звісно, Самойленко. Нікітченка. Справа є. Чорнород отримує Сергій м'яч. Проти нього одразу два гравці, але... Кашинєвський знайшов. Прийом на 4 метри. Відскакує м'яч Шайнова, це жовта картка. 100%. Тут ще одна жовта буде. Вже розіграли цей і збільшити рахунок. Але тут поступово ми потроху невідомо як. Повернутися у який бік. Порожні ворота! Максим! Заблокований на Сергія. Білий. Білий пробиває. Варварич. Ну, гра все відбуває. Далі закидання. Все. На цьому все. 0-0. 0-0. Нас... Варварич забиває.
М'яч забиває Денис Варварич 1-0. Андрій Засенко 1-1 рахунок. А пробувати у Легіона буде Ілєнко. Другий атак для Легіона. І тут це здається і взяв м'яч, але ні. Удар 2-2. 2-2 рахунок. Вадим Корженевський 2-2 рахунок. Чернород забиває Сергій Придвалий. Матчових подачі не забивали. Не забивали в основний час команди, але забивали у серії після матчових подачі 5-3. Підсумковий рахунок. Просто хвалити і завершувати все також перемогу над командою Тюман, але вже у жодному матчі в серії після матчових подачі. Класний турнір, дуже багато класних поєдинків, багато таких причин, до речі, потрібно відзначити, було в нас під час Прісма Кап. Вітаємо команду.